ліс Кругляк. Прекрасний ліс, нічого абсолютно немає сухого. Я не розумію, звісно, у ніяких оцих лісових виробках. Зовсім не розумію. Одне є одне, але маленьке. Але от туди, будь ласка, зніми. Це абсолютно, абсолютно жива сосна. Тут практично немає нічого сухого. От покажи, пожалуйста, оце ось. Це сосна нова, яка тільки виросла. Взагалі нова, новісінька. От дорога, будь ласка. Це гадяч, вельбівка. Біля самої дороги. Абсолютно живі сосни. Ну, я зрозуміло, я скажу, я в цьому нічого не розумію. Однак є одне, але. От тут мати моя збирала гриби. З маличку ці сосни. От, живі абсолютно, не пошкоджені нічим. Он, будь ласка, є сосна. Он. Ну, я що, знаю, яка вона. Вражена, не вражена, вона шкідником, чи вона вражена. Але вона стоїть, зовсім видно мені, от неозброєним оком, видно, що вона пошкоджена. Тобто, вона не зрубана. Однак, оце ось зрубане, те, що дійсно... От покажи оце ось, будь ласка, те, що воно зрубане насправді. Отут гриби були, наскільки я знаю. Можна було, грибнички було. От зараз це люди, власні меркантильні інтереси. Повирубували, зрозуміло, якомусь дяді в карман. Надо ж срочно оцей кругляк ліс для того, щоб вирубати його. Питання. Зараз я подзвоню в поліцію, скажу, мені приїде екологічна служба, звісно, поліцейський, і поясню мені. Шановний, чого ви сюди лізете сюди? Сюди лізти не треба, тут все оплачено, все продумано, це планова вирубка лісу лісгоспу, правильно? Правильно, гадячани, мені байдуже, в принципі, як, в якому ви лісі живете, і як ви будете жити далі, як житимуть ваші діти. Але вельбівка, оце на день сюди заїхав і побачив таку страшну картину. Вельбівка, де спокон віку було прекрасне повітря, щира отака українська земля, де можна було піти понашукати грибів, суницю, там малини повно. О, але оце те, що там у нас на Карпатах говорять про те, що відбувається. Що відбувається? Вирубка лісгоспу. Зрозуміло, там бригадір на якихось так правах з кимсь домовився, воно вирубалося абсолютно свіже, хороше. Ніхто за це відповідати не буде, але жить нашим дітям і вашим дітям отут, на оцій землі. Якщо ви чте Польщу, то там полякам ви нахрен не нужні нікому. А отут, на оцій землі, треба, щоб це був господар дійсно, який відповідав за те, що оце тут відбувається. Все.